Всім привіт! Вітаю в новому випуску, в новому епізоді. Сьогодні я хочу поговорити на таку історично-філософську тему. Я приїхав на Володимирську гірку. Це історичне місце, дуже історичне. Тому я думаю, це правильне місце для того, щоб говорити на тему історії. Можливо, я спробую показати так. Ось такий красивий парк. Зараз йде сніг. Все дуже красиво. Мені подобається таке поєднання снігу і парку. Тут у нас річка Дніпро. І тут у нас схили нашого міста. На цих схилах, на цих пагорбах було засноване наше місце. Це логічно, це не дивно, тому що ці схили, вони захищають від ворогів. Бачите, які круті схили. Сподіваюсь, видно. А сьогодні я хотів поговорити на таку тему, я хотів відповісти на питання, скільки років нашому місту Києву. Це дуже цікаве питання. З одного боку, здається, це має бути просто відповісти, але насправді все не так просто, все набагато складніше. Зараз я спробую пояснити, чому це складно. Як ви знаєте, люди часто пишаються, люди горді, коли вони живуть у старому місті. Так? Наприклад, ви живете в Римі і вам подобається, що ваше місто дуже старе. Так? Ви всім розповідаєте, що я живу в древньому старому місті. Всі хочуть, щоб їхнє місто було якомога старішим. Можна сказати, це престижно. Ось і так само жителі Києва пишаються тим, що вони живуть в такому історичному місті. Але скільки ж насправді років Києву? Якщо ви подивитесь у Вікіпедію, то там буде така цікава дата, 400 якийсь рік. Тобто Києву 1500 років, тобто Києву 15 століть. І чи можна довіряти цій даті? Чи це дійсно так? Насправді все, як я вже сказав, набагато складніше. Насправді цю дату було знайдено в радянські часи. Була така гіпотеза, яка називалась 1500 років Києву. Така гіпотеза, вона була заснована на тому, що були певні поселення, були знайдені рештки, археологічні дослідження були і знайдені якісь поселення 1500 років. Але тепер ми переходимо трошки до теми філософії, так? Що вважати містом? Таке, здавалось би, просте питання. Коли, наприклад, поселення, селище з людьми стає містом, так? Що має статись, щоб поселення вважалось містом? Тому що поселення можуть бути скрізь, але чи можна ці поселення вважати історією міста, так? І ще є такий фактор, таке поняття, як тяглість. Це значить, що це поселення має бути неперервним, так, не зупинятись. І якщо мати такі суворі критерії, то тоді виходить, що Київ не такий старий, тобто Києву немає 15 століть, Київ молодше, ніж 1500 років. Звідки я це дізнався? Є такий науковець, знавець історії України і історії Києва, його звати Дмитро Вортман. Я був на його лекціях про історію Києва, про заснування Києва, про напад монголів. Мені було цікаво. Ці лекції є на Ютубі, я можу вам їх порекомендувати. І також він написав велику статтю, велике інтерв'ю на тему заснування Києва. Можу теж її вам скинути в описі до цього відео. Там такі багато наукових різних складних речей, але в кінці статті написано сувора правда, так, що Київ був заснований в кінці 9 століття, не раніше 9 століття. А розквіт такий Києва стався ще на століття пізніше,
в 10 столітті. Ось така сувора правда. Це моє улюблене місце в Києві, одне з улюблених. Тут можна дивитись на наші краєвиди, на пам'ятник князю Володимиру. Ось мені тут подобається. Я міг би ще довго говорити, але вже замерзають руки тримати мікрофон. Тому поки що я завершу. Якщо вам цікава ця тема, пишіть коментарі, ми продовжимо говорити на цю тему. Поки дякую за увагу, дякую за підтримку і до зустрічі в нових випусках. До побачення.